От. Ну і нарешті слід сказати, що люди досить скептично оцінюють перспективи закону цього. Майже половина вважає, що цей закон нічого не змінить. І лише кожен п'ятий думає, що цей закон дасть певний позитивний вплив, але не надто істотний. В цьому населення відрізняється від точки зору представників громадських організацій. Ми проводили опитування з цього приводу так само, в такому ж формулюванні серед лідерів громадських організацій. Серед них більшість вважає, що цей закон дасть певний позитивний вплив, хоча й не надто істотний. Тобто поміркований оптимізм у них є. Ну і що з цього випливає? З цього випливає, звичайно, що декілька висновків, що для того, щоб цей закон запрацював, по-перше, про нього повинно знати більше людей, по-друге, їм треба пояснити, для чого цей закон потрібний їм саме, і по-третє, що найбільш головне, і я думаю, що тут мають діяти і журналісти, засоби масової інформації. Головне, треба показувати людям історії успіхів, треба показувати успішність дії цього закону. Тобто от, люди отримали інформацію, і на основі цієї інформації щось вони зробили. Тобто ця інформація або допомогла їм вирішувати якісь життєві проблеми, або допомогла громадським організаціям вирішувати проблему. Тобто, грубо говоря, а що я з цього буду іміти? Ну, власне, це головний мотив дії більшості населення будь-де. От, і, ну, якщо будуть питання, ви мені питання поставите. Пані